inutil, coach. Сума підбитих ворожих танків 17 одиниць, а і взагалі збитої техніки 29 одиниць. Це включно бронемашини, БМД, БТРи і БМП. Львів'янин, мобілізований, учасник АТО 14-15 років в складі добровольчого формування. Цього разу вибрав для себе десантно-штурмову бригаду. Так, я працював на фаготі, працював в основному по живій силі, по техніці не було змоги працювати, оскільки там техніка дуже рідко коли виїжджала, а якщо виїжджала, то, на жаль, мене не було з фаготом. Ну, слід зазначити, що робота зі стугною – це робота колективна. Вона передбачає взаємодію між всіма учасниками розрахунку, і розкладання і складання стугни мусить бути швидким. Стугністи, вони не працюють, як артилерія, далеко позаду. Чому помножити на 5 60 людей? Приходять підрозділ вже вивченими. От, вони приходять навчання в навчальних центрах, ось, добувають фахову підготовку. І основні ази у них вже є, але взагалі найбільше практики здобувається під час виконання завдань. Був постріл, коли, як я вже говорив, на 5300 метрів. Тобто, коли ми не знали дальності до цілі, але випустили все ж таки ракету, оскільки чітко бачили танк. Ракета долетіла, вразила танк, він згорів. На нас вийшла ДРГ. Дистанція бою десь була метрів 10-15, більше не було. Ми чітко бачили їхні обличчя і можу дати всім пораду. Якщо ми бачимо противника на такій відстані, не слід чекати, слід одразу ж стріляти. Ми здійснили контакт, ми поранили декількох росіян і вони відступили. На своєму досвіді переконуємося, що стугна це є, мабуть, один із найефективніший протитанковий ракетний комплекс на цій війні. Чим далі ми воюємо, тим гірші танки в росіян стають. 100% задоволений, хлопці теж задоволені, тому це задоволення передається і на інших. Ось чому? Тому що підбитою технікою однієї чи іншої групи радіє вся батарея, ось, весь особовий склад.